Найщиріше вітання усім слухачам радіо НВ. Сергій Притула з вами найближчі дві години. І у мене традиційно для вас у цій порі є чотири теми, які ми з вами обговоримо. Ми будемо цікавитися у вас, які ж вони ідеальні політики для українців. Будемо питатися, чи погоджуєтеся ви із бажанням міністра культури Ткаченка впроваджувати в Україні лагідну українізацію, чи, можливо, ви бачите цей процес якось інакше. А ми, звичайно, поспілкуємося з вами про депутата Миколу Тищенка і про таке поняття, як політична відповідальність. Ну, а розпочнемо ми з того, що Володимир Зеленський запропонував Путіну зустрітись у будь-якій точці українського Донбасу, де триває війна. Про це він повідомив у відеозверненні до українців щодо ситуації на сході країни. А, власне, пропозиція ця пролунала напередодні виступу Путіна з посланням до федеральних зборів Російської Федерації. Окрім того, Зеленський запевнив, що наша армія готова до війни. Зрештою, давайте послухаємо перше джерело. На засіданнях советников Нормандской четверки и подгруппы по безопасности в трехсторонней контактной группе обсуждалось восстановление режима полного прекращения огня. Но несмотря на поддержку всех сторон, Россия отказалась поддержать общее заявление. При этом прозвучало предложение встретиться на линии разграничения. Господин Путин, я готов пойти еще дальше и предложить вам встретиться в любой точке украинского Донбасса, где идет война. Слава Украине! А, власне, що ми запитуємо у вас сьогодні, друзі? Ми питаємося у вас, а на вашу думку, для кого насамперед була ця теза про перемовини і про зустріч з Путіним? Вона була скерована до Путіна чи все ж таки до українського суспільства, зокрема до виборців пана Зеленського чи тих, хто, можливо, ним стане у майбутньому? 044-237-0353 – це номер студії прямого ефіру, або ж у нас є Viber 097-960-0960. Ви теж можете писати сюди, я обов'язково, ну, принаймні, якщо буде така часова можливість, зачитаю ваші повідомлення. І також зазначу, що президенту Росії доповіли про пропозиції провести двосторонню зустріч на Донбасі. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пісков. Він, щоправда, утримався від відповіді на те, чи можлива ця зустріч саме на Донбасі, і сказав, що Путін відповість сам, якщо вважатиме за необхідне. І вчора, от, власне, найсвіжіша інформація, Пісков сказав, що для зустрічі мають бути передумови. І водночас в адміністрації президента РФ зазначили, що офіційних запитів про зустріч Зеленського з Путіним не отримували. Так, у нас на зв'язку зараз не так наші слухачі, як ми долучаємо політичну аналіткиню, перепрошую, фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. З нами пані Марія Золкіна. Пані Марія, вітаю вас. Доброго дня. Намагаємося зараз так трошки ґрунтовніше заглибитися у те, що відбулося, для того, щоб дати підґрунтя і фундамент якийсь нашим слухачам для реакцій. Скажіть, будь ласка, а чи проводилися вами, чи, можливо, вашими колегами по цеху якісь дослідження, як суспільство відреагувало на ось це звернення Зеленського до Путіна? Ні, я таких звернень не бачила. Можливо, хтось в ad-hoc-режимі, ну, певні компанії, там, КМІС чи група Рейтинг часто роблять якісь такі дослідження, але я думаю, що поки що ніхто не робив телефонних опитувань на швидкоруч за останні пару днів, ну, і вони не оприлюднювалися, скажімо так. То відкритих даних немає. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ну, це те, от, що точно у вас має бути. Як змінюється електоральна підтримка діючого президента в контексті еволюції його ставлення до Путіна чи сподівань від Путіна, так? Тобто, починаючи від того, там, ейфорії, яка була під час першого великого обміну при Зеленському, потім подивитися в очі і, зрештою, власне, до заяв про те, що даю Росії рік на те, щоб закінчити війну, і по сьогоднішній день. Як міняється ця підтримка? Ну, дивіться, якщо от починати ще з 2019 року, то ситуація була цікава. Коли шанси домовитися з Російською Федерацією, зважаючи на такий ентузіазм української влади в 2019 році, були найвищі, то громадська думка в нас відреагувала на це якраз таки не підтримкою широких компромісів, а несприйняттям, більшим поширенням несприйняття цих широких компромісів. Тобто якраз в 2019 році, коли були ці всі розведені військ, формула Штайнмайера, тема була в топі, обговорювалися всі ризики по можливих компромісах з Російською Федерацією. Ми тоді зафіксували, що ідея особливого статусу в Конституції, ідея там де-факто федералізації України, ідея спочатку вибори, потім кордон, народна міліція,
статус російської мови як державної, все це в 19-му році показало ну більшу критику з боку громадськості. Тобто і з тих пір почався відкат на зворотні позиції? Ні, відкат не почався. В нас достатньо стабільна громадська думка по ключових компромісах, які нам нав'язує Російська Федерація. Тобто переважна більшість або відносна більшість не підтримує ключові ідеї, які Росія нам нав'язує. В першу чергу це вибори на будь-яких умовах. Опа, не знаю, що трапилося, але немає біди. Головне, ми почули від пані Марії Золкіни, ще раз нагадаю, це була політична аналіткиня фонду Демініціативи імені Ілька Кучерєва. Пару ще встигаю зачитати ваше повідомлення на Viber, які вже надійшли. Звернення розраховано на реакцію простих росіян. Ось так навіть пише нам Павло. Так би кажучи, слабо зустрітися, нефіг залізом на відстані бряцкати. Тобто, навіть не для нашого суспільства, а для росіян це звернення зробив Зеленський. Ілі кізбирателям, ілі ігра на мірових лідерах, пише ще хтось. Зеленський молодець, нужно брати ініціативу в свої руки. Юрій Маріуполь. Думаю, що Зеленський избавився від ілюзії договоритися з Путіним. Этот меседж, скоріше всього, був іменно йому. Ось така достатньо різноманітність ваших думок. Ми продовжимо їх вислуховувати і обов'язково прийму я ваші дзвінки одразу після невеликої паузи. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Прямі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. На радіо НВ ми говоримо про пропозицію, яку зробив Володимир Зеленський, покликавши Путіна зустрітись у будь-якій точці українського Донбасу, де триває війна. І ми питаємося у вас, друзі, кому адресувалася насправді ця фраза? Це було звернення до Путіна, чи це була теза для українського суспільства? 044-237-0353 – це студія прямого ефіру. 097-960-0960 – це наш вайбер. Люди пишуть, що надо вместо Донбаса предложить Гаагу, що Путіну дважды їхати не прийшлось. Беру дзвіночок, вітаю вас, ви в ефірі. Доброго дня, Кирил, Київ. Ну, скажімо так, я вважаю, що це звернення Зеленського, воно безумовно адресовано виключно на внутрішній, для внутрішнього споживання, скажімо так. Це звичайний популізм, як і все інше, що робить президент Зеленський. Тобто ви вважаєте цю фразу популізмом, опираючись на попередні кроки чинного президента і не вірите в те, що це міг бути меседж? Абсолютно так. Я вважаю, що він людина не здатна до управління державою. І в ситуації, коли це все більш і більш очевидно, рейтинги падають, їх треба піднімати. Єдине, що він вміє, це те, що він робив колись на сцені. От він продовжує це робити, але на посаді президента України. Почули ми вас, Кирило. До побачення. Дякую вам за дзвіночок. З Путіним треба бачитись, і чудово, якщо це відбудеться на Донбасі. Однак краще залучити також і міжнародних партнерів. Але щоразу, коли український лідер зустрічається один, адже щоразу, коли український лідер зустрічається один на один з Путіним, Україна щось втрачає. Таку думку радіо НВ висловив політолог Микола Давидюк. За його словами, досвід загарбницьких воїн у Путіна величезний, тому треба на це зважати. То трошки суверенітету, то газові контракти, то ще якісь додаткові рішення або продовження бази, або, наприклад, якісь угоди. Тому нам не варто з ним зустрічатись один на один. Це людина просто відвертий шулер, який завжди намагається обікрасти або погрожувати, або змушувати, скажімо так, приймати рішення, які не вигідні нашій державі. Этот посыл был больше для Меркель и Макрона. Правильно сделал Зеленский, делает разные попытки даже в ущерб его рейтинга. Думающие люди поняли его, а Путину все равно. Так вы пишете на Viber, а как вы кажете нам по телефону. Алло, добрый вечер, витаю. Вы в эфире, витаю вас. Алло. Так, слухаем вас уважно. Добрый вечер. Добрый. Мне кажется, что наш президент трошки мудро склав свою звертание. Що зробив, перепрошую? Для такого, як Путін, він не зрозуміє навіть те, що йому хотіли сказати. Почули вас. Тобто ви думаєте, що Путін не зрозуміє те, що йому хотів сказати Зеленський. Ну, маєте право так вважати. Вітаю вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Ага, питання якого ж типу? Що Путін і Зеленський – це люди абсолютно з різних мірів. І?
Алло. Так, так. І... Я перепрошую, да. І ну, хто такий Путін і хто такий Зеленський? Зеленський, Путін Зеленського взагалі не рахує за, як я перепрошую, за політика, розумієте? Він такий дуже слабкий клоун, котрий може запам'ятати текст, котрий буде написаний. Він майже не розуміє 90% в політиці, що він каже. Він просто верзе, щось незрозуміле, розумієте? А Путін, ну, розумієте, слон і моська. Навіщо слону зустрічатися з моською? Дивіться, ну, ті шаблони на рахунок того, що КВНу важко переграти КГБ, я розумію. Але мене цікаве тільки питання. Ви не вірите в щирість того, що сказав президент? Чи вважаєте, що все-таки ця фраза була скерована для внутрішнього користувача в Україні? Я думаю, що вони розуміли, що Путін не прийме цей виклик. І взагалі Зеленський, ну, знаєте, я перепрошую, він не віглас. Розумієте? Він просто не віглас. Окей, почув вас. Ще давайте дзвіночок візьмемо. Добрий вечір. Слава Україні. Героям слава. Це Краматорськ, пане Сергію. Вітаю. Ну, що я вам скажу, я кратенько. Ну, посмотрите, після першої зустрічі, да, во Франції, Путіна там з Зеленським, у нас звернулася операція «Нептун», прекратилась випуск ракет. Наша армія слепла, глохла, онемела. Ми не стріляємо, ми не літаємо. Ну, ви поняли, ви буваєте на фронті так, ну, ви поняли, да? Ми не видимо, ми не все. Ну, понимаете, там маразм. Пенер сказав в 14-му году, нас там нет. Все, оружие покупається в мониторе, танки все знаходятся в шахтах. Какой смысл? На кого это рассчитаны, вот эти понты? Понимаете, вот это для меня это абсурд. Для человека, который живет в Краматорске, который видел это все, эту гадость, и сейчас наблюдаю, у меня в огороде война, и тут давайте встретимся. Почув вас. Так, дякую вам за дзвінок, і ворогам теж смерть. А, ну, тут відверто кажуть, дивіться, для того, щоб, ну, вже нас все-таки слухає вся Україна, а не тільки прифронтова зона там, чи Київ. Так, у нас є певні клопоти на фронті, але я би дуже хотів, щоб ми не створювали якусь таку ілюзію, наче ми там як сліпі кошенята, нас тільки б'ють і ми нічого не можемо відповісти. Ні, насправді все гаразд, у нас дуже гідна армія, яка має почуття гідності і не дозволяє себе ображати, якщо хтось намагається це зробити. І не було жодної смерті нашого бійця, яка б залишилась невідплаченою сторицею. Але проблеми з державним оборонним замовленням – це так. Проте це тема зовсім іншої розмови. І я, на жаль, навіть ось цю, яку започаткували щодо Путіна і Зеленського, зараз закінчити логічно якось, мабуть, не зовсім зможу, тому що час на неї вичерпався. Треба було би, мабуть, мені цю тему перекидати на більш довгі ділянки розмови. Але там теми для спілкування будуть, відверто кажучи, не менш цікавими, тому я прошу вас залишатися разом із Радіо НВ. За кілька хвилин у нас тема пана Тищенка та карантинних обмежень. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. В програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Ну що, друзі, за останні кілька днів тільки лінивий не пройшовся по темі святкування дня народження у одному з столичних готелів, дня народження дружини народного депутата Миколи Тищенка. Так? Тобто лінивий цю тему не піднімав, а я не лінивий, тож, відповідно, ми з вами теж про це зараз поговоримо і поговоримо ось крізь яку призму. На сайті radio.nv.ua ми вже виставили опитування, воно вже діє, люди активно голосують. Ми запиталися у вас, яким має бути покарання для Тищенка, публічної особи і політика за порушення карантину. І дали варіанти відповіді. Стандартний штраф, як для будь-якого українця, а варіант номер два, він має скласти мандат особисто і публічно перепросити за поведінку, а варіант номер три, політична сила, представником якої він є, не повинна там зайвий раз чекати на його реакцію, а має виключити його з лав фракції і партії. Голосуйте на radio.nv.ua за запропоновані варіанти, ну а вас, також радіослухачів, які мають під рукою мобільний телефон або стаціонарний, ми питаємося, на вашу думку, яке покарання має понести пан Тищенко як публічна особа і політик? 044-237-0353, студія прямого ефіру 097-960-0960, це є Viber. І що? Є вже у нас, так, я бачу дзвіночки, не один, одразу купа людей на лінії. Добрий вечір вам. Добрий вечір, пане Сергію.
Мене звати Олексій, місто Київ. А покарання мають понести, по-перше, готель, який надавав місце, ну, от. І, власне, пан Тищенко і всі його гості за зазначеним, скільки там, 17 тисяч. Ну, от хай кожен по 17 тисяч і заплатить. Дякую вам, зрозуміла ваша позиція. Так, святкування, яке фіксували журналісти програми «Схеми», тривало понад 5 годин в готелі «Фейрмонт Гранд Готель Київ». Так, 18-го, здається, квітня це було. Нарахували близько 30 гостей на цій вечірці журналісти, які заходили в готель без масок. Їх також просили не виставляти фото та відео в день події, не відмічати локацію. Так от, на рахунок штрафу, то слідчі відкрили кримінальне провадження, до речі, за фактом порушення карантинних вимог в цьому готелі. Санкція передбачає покарання в вигляді штрафу від 17 тисяч до 51 тисячі гривень. А ще маємо дзвінок, слухаю вас уважно, добрий вечір. Добрий вечір, Сергій. От тільки що дзвонив і не склалося, це на другий раз до вас зазвонився. Скажу від себе, що приводу цієї ситуації, я вам так скажу, не є прихильником Тищенка зовсім, але просто замітив, що починаючи з його там велюру з того часу, постійно знаходять тільки його. Знаходять його, одного такого, який дуже порушує, на весь Київ, один єдиний такий політик від «Слуги народу». Але я хочу сказати, що покарання, ну, я скажу так, це був готельний номер, як пояснює про це Тищенко. Були запрошені понад 20 людей, близьких людей, які прийшли поздоровити дружину. Дивіться, я мав у дитини свої також день народження, в мене також було 16 людей. Ну, ми також там в квартирі зібрались, відсвяткували, але ну, я також мав би заплатити того штрафа. Я вважаю, що це просто заказуха на Тищенка. І таких вечірок щоденно, от повірте, щоденно в місті Києві німеряно, от днів народження і так далі. От їх просто купа. Тому я вважаю, що це треба трошки обійти стороною і не роздувати цього ніякої... Дякую вам за позицію. Почуто. Тобто варіант цькування політичного переслідування, політичного замовлення теж розглядається. Так, підтверджую, пан Тищенко заявляв, що не порушував правил карантину, оскільки захід начебто відбувався в готельному номері. А Тищенко також дав, що на заході нібито було трохи більше, ніж 20 людей, і всі вже перехворіли на COVID-19 та здавали тест за добу до вечірки. А також Тищенко заявив, що готовий нести політичну відповідальність за свої дії. Про це ми обов'язково ще поспілкуємося з експертним середовищем, яке долучимо трішки пізніше, поки що має можливість приймати ваші дзвінки. Слухаю вас. Доброго дня вам, пане Сергій. В'ячеслав турбує. Питання таке, дивіться, Тищенко, дивіться, наш президент. Вони як гравці такі, знаєте, як би сказати, одного шоу-бізнесу. Коли люди вмирають, коли люди відвоюють клаптик того кілометру України, це все відбувається на очах, це так ранить душу, перш за все. І друге, ви знаєте, я думаю, що вже давно в світі вирішено питання за Україну через те, що всі гроші Путіна і всіх інших, вони знаходяться там, де вирішують, і в Америці, і в Швейцарії, і всьому. Гаразд, я дуже перепрошую, так, це трошки дурнувата гра, коли я питаюся про одне, а ви говорите про інше, ну, але я готовий трошки грати у цю гру. Так, пишуть люди нам на Viber. Если бы не салют, думаю, особо шума не было бы. Но супругу таки любит, пише Саша. Так, це беззаперечний факт. Звичайно, скласти мандат плюс штраф, причому з кожного гостя із готелю. Це вже не перший факап. Депутат, що порушує закон, правила, не може бути депутатом, пишете в мені. Нагадую, що на сайті radio.nv.ua триває опитування. Можете зайти і ознайомитися з ним. Ще дзвіночок приймаю. Вітаю вас. Доброго дня. Ще раз Кирил, Київ. Знаєте, питання от з поводженням таких людей, як Тищенко, і не тільки Тищенко, для мене це питання великої несправедливості. От в мене є товариш, в нього маленький, дуже маленький бар. Він в цьому барі все. І власник, і директор, і бармен, і прибиральниця. Ну, абсолютно, він працює сам. От для нього цей карантин, да, це зупинка всіх можливостей заробляти гроші. Абсолютно всіх. Да? А для таких, як Тищенко,
цей карантин не зупиняє потоки грошей, і в них є інше накопичення. І тому їх поведінка, можна по-різному ставитись там до того, чи потрібний цей локдаун, чи в такій формі він потрібний, але його поведінка – це абсолютна зухвалість, неповага до суспільства, і він вважає себе вищим за це суспільство. І тому його поведінка є абсолютно недостойною, і я вважаю, що він має понести за це максимально можливе покарання і фінансове, і політичне. Ну, от ви якраз мені цікаво, от в політичному контексті, так, як ви вважаєте, яким може це бути покарання? Ну, розумієте, його ж не можна позбавити мандата. Да? Ні, так, будь-кого можна позбавити мандата, просто складно. Да, а політично, да, можливо, реакція фракції, да, можливо, реакція взагалі всього складу Верховної Ради. Да, обговорили, винесли там якусь постанову, хоча б просто, як це називається, моральна висіч. Да, почув вас, до речі, на рахунок цього, то сьогодні, здається, в фракції там засідання, де пообіцяли обговорити цю вечірку і якось на це все відреагувати. До речі, реакції зсередини самої фракції і партії «Слуга народу» є. Депутатка від «Слуг» Олена Мошенець заявила, що закон один для всіх, і відповідальність має понести не лише Тищенко, а й власники готелю, де проходила вечірка. Це прізвище пана Тищенка чи будь-якого іншого народного депутата, чи будь-якої іншої особи, для закон для всіх один. І тут це дуже важливий момент. Тому, з моєї точки зору, потрібно, якщо вже провадження є відповідне, я сподіваюся, що ми всі побачимо результати певних слідчих дій. Тут же питання не лише до того, хто є організатором цього заходу, а й, власне, до того закладу, де це відбувається. Тому тут є дві сторони, і давайте, нехай вони будуть за це відповідальними. Ну, тут я не знаю, чи в курсі пані Олена, як депутатка від «Слуги народу», чи ні, але вона ще гірше зробила щойно своїй партії і фракції, тому що готель, в якому відбувалося святкування, номінально належить дружині голови Черкаської ОДА, який теж, власне, з «Слуг народу». Тобто, як кажуть, і в лоб, і по лобу. Добре, ще в мене є одна хвилиночка, я приймаю один дзвінок, слухаю вас. Добрий вечір. Добрий. Всі говорять тільки про нарушення карантинних заходів, а друге нарушення, чому всі мовчать, умовчують? Ну, тому що на тлі цього салют, ви про салют маєте? Наскільки я розумію, в Києві запрещено використовувати тактичну піротехніку, петарди і салюти. Це було розпорядження голови Київради, міськради Кличка. Так, його ніхто не відміняв. Так, його ніхто не відміняв, але на відміну від фактичної фіксації фізичного перебування людей у готелі, вкрай важко довести, що це вони ініціювали запуск цих салютів, розумієте? Тобто ви ж так само іноді сидите в ресторані, раптом бачите через вікно салют, ну, можливо, не зараз, а 5 років, 7 років, 20 років тому. Ви підходите і просто спостерігаєте. Я, ну, переконаний, що будь-хто може сказати, що ми просто сиділи, дивилися, тут салют, ми вийшли на балкон подивитися. Продовжимо спілкуватися на цю тему за кілька хвилин. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на радіо НВ. Так, і ваші думки ми заслуховуємо з номером 044-237-0353. Питаємося ми вас сьогодні, що ви думаєте про всю ту ситуацію з паном Тищенко та святкуванням дня народження його дружини в столичному готелі. Якщо ви вважаєте, що він має понести якесь покарання за таку поведінку, то яке саме покарання? Для того, щоб спростити декому з вас ситуацію, ми зробили опитування на radio.nv.ua, де запропонували варіанти. Стандартний штраф, як для будь-якого українця, має сплатити пан Микола, або ж він має понести політичну відповідальність і скласти мандат народного депутата, або ж політична сила, яку він представляє, має спрацювати на випередження, виключити його з лав фракції і партії. А ви собі там голосуєте, а ми приймаємо ваші дзвінки в прямому ефірі. Слухаю вас. Добрий день, Андрій, Київ. Я считаю, что Тищенко ни в коем случае наказывать не нужно. Пускай дальше продолжает в том же духе. У нас 73% избирателей проголосовали и сказали,
голосуем по приколу, хотя бы повеселимся. Сейчас наступил момент, когда нужно веселиться. Поэтому, в моем понимании, пускай все продолжается в том же духе. Тобто ви вважаєте, що пан Тищенко – це засланий козачок з боку опонентів діючого президента, який своїми діями просто закопує рейтинг партії, так? Ні-ні-ні, це плоть от плоті той сили, яка прийшла на волні зелених от цих ребят і на... во главі вожака. Добре, дякую вам за дзвінок. Павло пише нам на Viber. Вважаю це заказуха від конкурентів, але осуд від партії, можливе виключення, приймаю. Покарання повинна понести політична сила Тищенка, яка не вперше поводить себе таким чином, та зараз, та й зараз не реагує. Як класно, що бітли часто звучать на НВ. Кому що, кожного своє кіно. У нас на зв'язку з'являється експерт з політики та місцевого розвитку пан Олександр Солонтай. Вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, доброго дня. Пан Олександр, от скажіть, будь ласка, я відштовхую зараз від заяви пана Тищенка, яку він дав після всіх цих подій в готелі. Що мають на увазі українські політики, коли кажуть, що я готовий понести політичну відповідальність і нічого не змінюється? Не відбувається після цього нічого. В нормальних країнах політична відповідальність – це означає вихід з фракції, вихід з народних депутатів, перевибори на його окрузі нового народного депутата. Оце називається така повна політична відповідальність – відставка. За подібні скандали у світі йдуть відставку прем'єр-міністри, міністри, спікери парламенту, голови фракцій. Ну, різні люди. Вже є вже в світі за час карантину, за час коронавірусних обмежень склалася ціла, знаєте, така плеяда з кількох десятків таких випадків. І дуже чітко видно різницю. Цивілізовані країни, там політична відповідальність. Людина йде у відставку, тому що вона добре розуміє, що вона потягне на дно за собою всю свою команду, всю свою політичну силу. Оточення починає на тебе тиснути і казати про те, що йди геть, іди вниз, тому що ти нас усіх утопиш. В нецивілізованих країнах працює правило, що владоможця можна все, людям тільки те, що їм дозволить. Ну от я, власне, хотів запитати, там в умовній Естонії, так я зараз не конкретизую, але так, в умовній, там може чиновник поїхати в школу за дітьми на службовій машині, так, і після того він йде в відставку, коли це підсвічує. Нас на кожному кроці відбуваються якісь огріхи більшого, меншого калібру депутатів і інших, ну і взагалі політиків, міністрів, але відставку я щось не дуже пригадую, щоб хтось йшов, менше з тим. Навіть якщо сам цей політик не готовий відповідати індивідуально, чому наші партії так соромляться нести політичну відповідальність за свого представника? А це і є пов'язані між собою питання. По-перше, ваше питання дуже неумовне, а дуже реальне. І був такий випадок у світі, коли людина повезла дітей або поїхала на відпочинок на дачу на службовій машині, після цього довелося йти у відставку. Тобто це реальні абсолютно історії, навіть до такого от невеличкого використання в особистих цілях якогось майна, транспорту, бензину тощо. А по-друге, там у тих країнах люди приходять від стабільних політичних партій, а у нас проекти одноденки. Тому і політична відповідальність не працює у нас на повну міру або майже не працює. Чому? Тому що якщо там партія стабільна, вона від року до року, від виборів до виборів, приходить до Верховної Ради, чи до парламенту, чи там до місцевого управління, то вона, коли в неї заводиться така особа, яка власне провинилася, зробила щось не то, вона, ця політична партія, зсередини в тому числі тисне на цю людину, щоб ця людина не потягнула на дно всю партію, не втопила всю політичну силу. А у нас політичні партії – це політичні партії-проекти. Одноденки, одноразові на Верховну Раду. От зараз у нас «Слуга народу», вона перший раз у Верховній Раді. Перше. Питання, чи буде вона ще раз. Минулій Верховній Раді номер один партія була по списку голосів по виборців, це був «Народний фронт». Скільки раз вона була у Верховній Раді? Один раз. Перед цим були такі партії «Блок Литвина», «Удар», «Свобода», «Наша Україна». Я вже всіх і не згадаю. От партії приходять у Верховну Раду на один раз. У минулій Верховній Раді «Самопоміч» на один раз прийшла у Верховну Раду. Пане Олександр, от дивіться, так, я зрозуміла ваша думка, але ж давайте спробуємо пошукати якийсь і позитив. На вашій пам'яті, чи була якась політична сила, чи конкретно взятий політик, от за 30 років незалежної України, кого можна назвати взірцем політичної культури поведінки і політичної репутації в Україні? Ну, взагалі, дивіться, якщо про позитив говорити, то навіть те, що у нас в Україні ці от
партії одноденки або партії проекти, це теж треба розуміти, що в наших умовах це позитив, тому що це такий спосіб незгоди наших виборців із їхньою поведінкою. Тобто виборці таким чином показують на двері, на вихід тим політичним силам, що приходить один раз і обирають нових. Оновлення Верховної Ради дійшло вже до того, що вже становить 60-80% від виборів до виборів. Разом з тим, у нас були в Україні такі випадки, коли політики несли якусь конкретну політичну відповідальність, або, грубо кажучи, відповідали за свої слова, або були зразками української політичної поведінки. Давайте для того, щоб я нікого не рекламував з діючих, я назву в першу чергу тих політиків, які вже зараз відійшли у світ, але вони, можна сказати, що були зразковими навіть в умовах української держави, в умовах українського парламентаризму. Наприклад, Михайло Сирота був фанатом парламентської справи і ніс політичну відповідальність, відповідав за свої слова, за свої вчинки. Наприклад, Вадим Гетьман, один із авторів української фінансової системи, конституційної системи. Я вже можу згадати там про тих же самих серед батьків-засновників держави, народних депутатів В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка і так далі. Тобто зразки парламентаризму і зразки того, як себе треба більш-менш як-то відповідати за свої слова, в українському парламенті все-таки були і, я сподіваюся, будуть у майбутньому. Будемо сподіватися разом. З нами був експерт з політики та місцевого розвитку пан Олександр Солонтай. Дякую вам за це включення і підбиваю підсумки вашого голосування. Ми питалися у вас на сайті radio.nv.ua, яке має бути покарання для народного депутата Тищенка за порушення карантину, якщо воно мало місце, а це ще досі не доведено. Отже, кожен четвертий з вас сказав, що для нього має бути стандартний штраф, як для будь-якого українця. І абсолютно неважливо, чи він є політиком, чи він є митцем, чи ще ким-небудь. Кожен третій, фактично, 34%, сказав, що має понести особисту політичну відповідальність, скласти мандат. І 42% респондентів вважають, що політична сила, яку представляє пан Микола, має виключити його з лав фракції і партії. Принаймні, судячи з опитування, є таке очікування. Спасибі вам всім, хто долучився до цього опитування. Я вже зібрався було закінчувати цю тему, але звернув увагу на одне повідомлення на Вайбері, яке я не можу просто оминути увагою. Не знаю, як звати людину, яка це написала. Яка написала: «Тищенка в окопи за салют». Це такий нездоровий тренд, який є в українському суспільстві. Я дуже регулярно чую цю фразу. Якщо тільки хтось десь щось порушив, хтось каже: «От їх в окопи, їх в АТО». Друзі, а давайте ви перестанете нав'язувати стереотип, що начебто АТО, ООС, окопи і взагалі поняття захисту держави – це справа якихось людей, які несуть покарання. Це є велика честь захищати державу і, власне, фронт акумулює кращих синів та доньок. І не потрібно казати, що от ти там щось не зробив, а ти корупціонер, а ну тебе в окопи, йди воюй. Ні, не плутайте грішне з праведним. Дуже вам буду за це вдячний наперед. До речі, про ідеальних політиків, про яких ми почали розмову з паном Солонтаєм хвилинку тому, ми продовжимо розмову з вами вже в новому блоці нашої програми. Будемо спілкуватися і запитуватися, який ваш топ-3 ідеальних політиків. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Українці назвали топ-10 ідеальних політиків. Результати такого опитування оприлюднила дослідницька агенція «Фама». До десятки постатей, яких респонденти вважають найбільш близькими до образу ідеального політика, належать. Тут увага, друзі. Список, кажу, тої десятки. Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Грушевський, Йосиф Сталін, Ангела Меркель, Пьотер Первий, Іван Мазепа, Ярослав Мудрий та Степан Бандера. Ці імена українці називали найчастіше і без підказок. От це така вибірка, яка в українському суспільстві, це постаті, які набрали найбільшу кількість голосів. Найближчими, до речі, до описаних ідеальних образів серед сучасних українських політиків виявились Петро Порошенко, Володимир Зеленський, Юрій Бойко, Юлія Тимошенко, Ігор Смішко, Віктор Медведчук, Володимир Гройсман та Олег Ляшко. В рамках дослідження також було описано універсальний ідеальний політичний тип. Він, вона, українець, українка за національністю, віком 30-50 років, має вищу освіту, досвід роботи на державних посадах або успішний досвід управління в бізнесі, досконало володіє
вічливим та дипломатичним етикетом і, увага, має незаплямовану репутацію та не має стосунків з олігархами. Власне, тобто, от я перерахував ці прізвища: Петро Порошенко, Володимир Зеленський, Юрій Бойко, Юлія Тимошенко, Ігор Смішко, Медведчук, Гройсман та Ляшко. І люди кажуть, що ну, ці люди в топі, і вони мають незаплямовану репутацію і не мають стосунків з олігархами. Ну, от якось так. Добре, це так. Відставляємо в бік, і моє питання до вас звучить дуже просто. Друзі, назвіть свій топ-3 ідеальних політиків і поясніть, чому саме вони. Пояснювати можна за номером 044-237-0353. Пишіть на Viber 097-960-0960. От, як тільки вже є... Боже, яка в нас сьогодні чудова активна аудиторія. Я вас уважно слухаю. Добрий вечір. Добрый вечер. А как можно вот ответить на вопрос Сергея Притулы по поводу хотя бы тройки лучших политиков? Ну, дуже просто. От ви вважаєте, наприклад, що такими є Шарль де Голь, наприклад, не знаю. Хорошо, а такой вопрос. А можна ли назвати тройку самих худших сучасних політиків? Це зробити вкрай легко, і ми це зробимо обов'язково, коли буде така тема для нашої розмови, а поки вона не така, давайте дотримуватися регламенту. Тому вимкніть перший мікрофон і вимкніть мені другий мікрофон з іншим дзвінком. Я вас уважно слухаю, добрий вечір. Здравствуйте, Владислав, Дніпр. З моєї точки зрення, це Мазепа, Чорновол, и Порошенко. Потому что не по всем критериям все как бы относятся, те, которые вы назвали, которые называли украинцы, но мы живем в современном мире, у нас, к сожалению, такие реалии. Но с моей точки зрения, политик – это в первую очередь тот человек, который ставит интересы независимості і нашого государства вище, ніж любые другі. Ну, там зараз би фахові історики, звичайно, по постаті пана Мазепи з вами би посперечалися, але я не фаховий історик, тому не буду, просто запитаюся, чи читали ви коли-небудь якісь книги, які стосуються Полтавської битви, не вітчизняних авторів? Да, совершенно верно. Я именно по поводу Мазепи, я понял, что у вас будут претензии, но... Ні, це не претензії, друже, це просто питання. Ну, ваша точка зрения отличается, как и у большинства украинцев. Но с моей точки зрения, именно Мазепа в тех условиях, когда у нас отсутствовала государственность и необходимо было нестандартными решениями привести к тому, что дальше продолжил там Хмельницкий и другие украинские политики, то Мазепа теми средствами в тих условиях делал все возможное для того, щоб этого сделать. Я з вами погоджуюся. Єдине, що тільки попрошу, будь ласка, не беріть собі за таку звичку замість когось вирішувати, що в когось на думці. Тому що, наприклад, моєї позиції по Мазепі ви не знаєте, а навпаки, я достатньо прихильний до Івана Мазепи як до історичної постаті. В мені взагалі такі, знаєте, суперечності бувають на кшталт. От мені подобається Іван Сірко з одного боку, так, що ви отаман. За своїми якимись там якостями. А з іншого боку, ну я ж не можу так само закривати очі на його регулярне загравання з російським царем. Але то вже моя особиста мої особисті проблеми, які не стосуються зараз теми обговорення. Ідеальних політиків не буває, бо навіть порядні люди не встоюють перед спокусою влади та грошей. Пишете ви мені на Viber, а також пишете, пише Саша, Черчилль, Тетчер, Рейган. Все остальное туфта. Ну, отак от ви негарно сказали. Є дзвінок, я вас слухаю уважно. Добрий вечір. А будьте добрі. Я хотів би немножко протестувати присутствие Порошенка в числі самих хороших політиків. Може бути, політик он і хороший. Тільки я протестую от почему. Я знаю, що Порошенко заключив з Путіним контракт на транзит електроенергії в Крим. Когда вот ложили кабели китайцы в 15-м году. Тобто, чекайте, ще разочок, я перепрошую. Дивіться, безвідносно там до мого особисто, знову ж таки, ставлення до будь-якої персоналії з вищезгаданих. Тобто, китайці клали кабель в Крим, тому що Порошенко підписав з Путіним контракт. Я правильно вас почув? Да, совершенно верно. Все, дякую, ми почули, тепер українське суспільство, будь ласка, зараз комусь тріснула голова. Але я не серед цих людей. На Viber ви пишете Чорновіл, Левко Лук'яненко і далі три крапки. На думку так, ще однієї людини, це все. Дорошенко, Сагайдачний, Порошенко.
Яка цікава трійка, на думку ще одного нашого дописувача. Дорошенко, Сагайдачний, Порошенко. Ну, Дорошенко і Порошенко, наче як в одній пісні, пам'ятаю, були. Так? Один вів військо хорошенько, а другий був необачний. Але от як Петро Олексійович в цю компанію затисався. Є ще дзвіночок, слухаю вас уважно. А, стоп, все, не слухаю, а буду слухати рівно за кілька хвилин. Ми там перебрали 30 секунд цього блоку. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. Сергієм Притулою на Радіо НВ. На Радіо НВ я запитую у вас, хто ваші топ-3 ідеальних політиків і чому саме ці люди. У вас є можливість писати на Viber 097 960 0960 або телефонуйте 044-237-0353. І пишете ви насправді князю Олег та Ігор, львівський король Лев Данилович. А чого не Данило Романович? Ну, відверто кажучи, мені здається, що Данило Романович трохи покрутіше був, ніж Лев Данилович. Ну, але вам видніше, тож ви пишете, не я. А дзвіночок приймаю, слухаю вас. Вітаю, Андрій Київ. Дуже приємно. Я хочу додати, Володимира Парасюка дуже його не вистачає в політиці. Яруша і Андрія Білецького. Щодо Володимира Парасюка, ви натякаєте, що давно ніхто нікому в голову з ноги не бив в парламентських комітетах? О, та він же ж на Майдані все вирішив фактично. А, гаразд. Послав таке русло. Добре, приймається. Дякую вам. І така трійка прозвучала у нас в ефірі. До речі, політолог Володимир Фесенко в коментарі Радіо НВ зазначив, що в Україні існує попит не на сильну руку, а згідно от результатів опитування, яке я наводив попередньо, а на сильного лідера. Взагалі, одна з рис нашої політичної культури – це така напіванархічність. Причому вона, скажімо така, має ознаки когнітивного дисонансу. Ми, з одного боку, не любимо диктаторів. З іншого боку, коли у нас анархічність набуває занадто великих масштабів, коли авторитет держави падає, коли люди відчувають, що зростає безпорядок, зростає попит на сильних лідерів, це не обов'язково так званий, ну, то, що у нас розуміють під сильною рукою, авторитарний лідер. До речі, це бажання авторитарного лідера, воно зараз теж є частково в українському суспільстві, тому що регулярно проводяться опитування, кому з іноземних лідерів ви довіряєте, кому не довіряєте. Тут досі, до речі, в топі Олександр Лукашенко з результатом 36%. Ну, щоправда, при цьому йому майже 55% не довіряють. Такий баланс недовіри несимпатичний. От Джо Байден та Еммануель Макрон мають в районі 26% кожен довіри українців, але у них позитивний баланс плюс 3%. Найгірше українці ставляться до Путіна, що є логічно. 80% вважають, що це тотальне зло. Тим не менше, в державі знаходиться 14% тих, хто йому довіряє. Є у нас на зв'язку ще люди. Так, я вас вітаю. Доброго дня, Сергій Київ. А от ми не вибираємо моральних авторитетів, вибираємо то зека, то клоуна. А моральні авторитети з'являться, коли у нації з'являться мораль. Такі в нас були, ми можемо з вами згадати. Дивіться, ну насправді моральних авторитетів в державі поки що ще вистачає, на мою скромну думку. Проте питання в тому, що ну ні блаженніший Любомир Гузар, царство небесне, ні нині ще, слава Богу, активно працююча Ліна Костенко, ні багато хто інший, вони і не планують там іти у політику, в принципі. Окей, є ще людина. Так, вітаю вас. Алло, ой, добре. Добре. Доброго дня. Дай Боже здоров'я. Ой, рада вас чути. А я як вас радий чути. Я хочу насамперед вам подякувати за вашу справжню українську позицію, патріотичну. Ну, в усіх вимірах, коротше. Дуже дякую. І я дуже вас підтримала, коли ви в ту п'ятницю на тому олігархічному каналі трошки емоції свої виявили. Я дуже вам вдячна. Я зашарівся, тому давайте по темі. Добре. Слухайте, там говорять, хтось і Лукашенка згадує, хто говорить про нього,
Це, знаєте, в людей я не знаю, що з людьми робиться. Насамперед, із сучасних, ну, у нас відбулося таке революція гідності, і вона привела до влади перше, ну як, таку демократичну, цю, ну, привела демократичну таку державницьку, господи, ну що це, ну Верховна Рада і все було, коротше. Скажіть, а що, а за Ющенка після Помаранчевої не було державницької демократичної? Було, було, а знаєте, хто знищив Ющенко? Це ж там називають Тимошенко, вона привела до влади тоді Януковича і виловлювали бумаги, написано було, що як вони хотіли поділити Україну, а по ефірах ходить і розказує, що то люди проголосували за тричі судимого. Так, ну, що... таке буває. Я перепрошую, ще хочу один дзвіночок зловити, тому обмежуємо з вами трішки спілкування. Ще беру людину, слухаю вас. Алло, добрий день. Добрий. Добрий день. Значить, я хотіла би сказати, для мене топ, значить, це Шевченко, Порошенко і... І? І... і Арсеній Яценюк. І Арсеній Петрович. Дуже цікава компанія. Спасибі вам. Я не знаю, як там Тарас Григорович опинився між Петром Олексійовичем і Арсенієм Петровичем, але, мабуть, заслужив. Цікаву трійку ще людина написала, Олександр, на Viber. Голда Мейр, Черчилль, Чорновол. І на цьому я ставлю крапочку. За кілька хвилин ми переговоримо з вами про те, що ж таке у вашій уяві лагідна українізація. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На Радіо НВ заключна тема цього випуску. Так, зробимо таку прелюдію. Так звана лагідна українізація допоможе не тільки популяризувати державну мову у суспільстві, а згодом зробить її основною на території України. Так вважає міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. За його словами, задля розвитку української в країні створили платформи для безкоштовного вивчення мови, а найближчим часом ухвалять державну програму підтримки. Водночас він наголосив, що не варто відмовлятися від спадщини, яку подарували вихідці з України. Зокрема, йдеться про письменника Миколу Гоголя та художника Казимира Малевича. Щодо тези про українську-російську мову, яка прозвучала від міністра внутрішніх справ Авакова та прес-секретарки президента Юлії Менделі, спричинила скандал, то її Ткаченко не розуміє. Тим не менш, раніше Ткаченко підтримував ініціативу відтермінувати на півтора року норми про накладення штрафів за порушення закону про українську мову. На його думку, не потрібно українську мову нав'язувати силою, якщо ми поважаємо значну частину нашого суспільства, яка спілкується російською. Треба спочатку провести промоцію вивчення української мови, тому він підтримав це відтермінування. Я питаюся у вас, друзі, що для вас означає поняття «лагідна українізація»? Тобто воно звучить, це поняття вже... не один рік. Я не зовсім розумію, що під цим поняттям має на увазі пан Ткаченко, як міністр культури та інформаційної політики. Ну, себто як, я прочитав щойно вголос те, що він сказав, як він це бачить, але ну, далі розкажу вам трошки статистики, ну, деяку вже озвучую. 73% українців вважають українську мову рідною, так, в нашій державі. То... чому ми маємо говорити зараз про те, що вона буде мати, буде основною на території України? Для мене це незрозуміло. Тим не менше, я перепрошую, чи є у нас на зв'язку зараз, зараз мені дадуть підтвердження, чи я можу брати ваші дзвінки, чи я можу взяти людину з експертного середовища. Мабуть, з експертом поспілкуємось трошки пізніше. 044-237-0353. Набирайте, є вже людина на зв'язку. Я вас слухаю уважно. Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня. Валерій Іванович, Київ. Я дійсно не розумію, що таке лагідна українізація. Я розумію, коли футболісти Київського «Динамо», да, взагалі спортсмени почнуть розмовляти українською мовою на Олімпійських іграх, коли завоюють золоту, срібну чи бронзову медаль. Тому я вважаю, що в дитячих садочках повинна дійсно бути українська мова.
Моя внучка бере з мене штраф, якщо я слово скажу російською. Так що нормально. Ну, що ж, така собі онуківська диктатура в хаті, яка б'є вас по кишені. Але це цікавий експірієнс. Зазвичай батьки чи навпаки дідусі і бабусі мотивують дітей до чогось фінансовими якимись санкціями чи винагородами. Тут дзеркальне відображення. Спасибі вам за дзвінок. Директор Інституту української мови Національної академії наук України, пан Павло Гриценко з нами на зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Павло, а от скажіть, будь ласка, а в Інституті української мови Національної академії наук є якесь таке розмежування? Лагідна українізація, жорстка українізація? Як ви взагалі до цього ставитеся? Я до цього ставлюся негативно, тому що це все ігри такі соціальні. Мовляв, не роздратувати когось взагалі терміном українізація, там і лагідні, там і добрі, і таке інше. Це все фальш. Українізація – це процес поширення, укорінення, розпросторення української мови. Вона має різні форми. Алло, ви чуєте мене? Так, так, звичайно, просто не перебуваю, дуже цікаво. Воно має, і цей процес має різні форми, різна інтенсивність виявлення у різних сферах. І до цього треба ставитись спокійно. Пане Павло, перепрошую, буду місцями перебувати все-таки. Я так само спокійно ставлюся до всіх процесів українізації, які в державі відбуваються. Виправте мене, якщо я не помиляюсь, мабуть, тільки Білорусь, так, єдина, мабуть, країна на пострадянському просторі, де використання російської мови з часів незалежності не впало суттєво. Дехто навіть переходить з кирилиці на латиницю, як Казахстан, приміром. Скажіть, а чий досвід от інших держав, з якими ми були в одному союзі, можна було б використати для кращого, там, сильнішого просування державної мови на теренах України? Я думаю, насамперед, це досвід Грузії, досвід прибалтійських наших друзів, де була поставлена мета чітко визначена, сформульована, і прописані елементи дорожньої карти. І люди знали, що от до того моменту можна буде те, тобто варіанти те і те, а далі вже тільки те, і без будь-яких варіантів. Комусь це подобається, комусь це не подобається, скільки людей, скільки думок, але є загальнодержавна концепція посилення державності через утвердження мови. Бо мова була і залишається визначальним фактором, який об'єднує соціум, об'єднує нас усіх у моноліт, а моноліт – це вже не сіра маса. Ну, як би чого не вийшло, чи ще щось, а яка є різниця, все це фальш. Фальш, яка, до речі, спровокована, запрограмована. Цю фальш нам підкидають постійно. І останній приклад – це так звана українська-російська мова. Ну це чистої води ідіотизми, і з точки зору наукової, і з точки зору логіки, тут є багато про це, можна було би говорити спеціально, але це знову ж таки підкинуто нам. І нам треба знати, що наш сусід, конкретно президент сусідньої держави, який не визнавав і не визнає української мови, українців, України як держави, має програму, у якій є три компоненти. Законодавче утвердження російської мови в Росії. Другий компонент – удержавлення у себе в Росії російської мови. І третій компонент, який вважається найважливіший сьогодні для нього – це розпросторення функціонування
використання російської мови поза межами Росії. Пане Павло, і на цій ноті я, мабуть, подякую вам за включення. Не мабуть, а точно вам дякую. Просто ми дещо обмежені в часі. Оці от три пункти, якими ми завершуємо з вами спілкування, я думаю, дадуть дуже багато підґрунтя нашим слухачам для певних розумів. Спасибі вам за те, що поспілкувалися. З нами був директор Інституту української мови Національної академії наук України Павло Гриценко. Продовжимо спілкування за кілька хвилин. Чекаємо на ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На ваші думки в програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулою на Радіо НВ. На Радіо НВ я запитую у вас, що для вас означає поняття «лагідна українізація» і чи ви її підтримуєте? 73% українців вважають українську мову рідною, 53% громадян України спілкуються вдома переважно українською, 29% переважно російською. Про це свідчать результати моніторингу волонтерів «Простору свободи» та ініціативи «Навчай українською», що проводився в листопаді минулого року. Українізація в нашій державі і є лагідною, наголосив коментарі Радіо НВ нардеп від Євросолідарності, член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики пан Микола Княжицький. Щодо використання української в побуті, він переконує, що люди можуть спілкуватися будь-якою мовою, якою їм зручно, як і в будь-якій демократичній країні. Натомість закон про мову регламентує використання української мови в публічному просторі, і він передбачає наявність державної програми з підтримки мови, зокрема відкриття навчальних центрів. Однак уряд впродовж останніх 2 років саботує цей процес. Треба не говорити про лагідну українізацію, а просто виконувати закон, допомагати тим людям, які не знають української, вивчати, підтримувати українське книговидавництво, яке зараз, на жаль, занепадає, інші сфери української культури. Все це в руках уряду. Я не бачу великої потреби фінансувати блогерів. Блогери пишуть мовою, якою вони хочуть. Дуже часто через те, що поруч є величезний ринок російської мови, ми, не виконуючи закон, не захищаємо тих, хто виробляє продукт українською. Я тут заочно, до речі, можу посперечатися з паном Княжицьким щодо того, що не потрібно підтримувати блогерів. Справа не в тому, що вони пишуть, вони ще й і знімають. Якщо ви зайдете в тренди українського Ютубу і подивитеся, що там в топах, ви трошки будете здивовані неприємно, тому що там дуже багато російського контенту, і російськомовного насамперед. А не тільки тому, що вони роблять якісний контент, а й тому, що дуже багато українців не підозрюють про існування української, україномовної альтернативи. І така підтримка необхідна. І, до речі, один з фондів міжнародних, не чекаючи, поки українська влада розпочне ці процеси, вже оголосив грантові програми для україномовних, для блогерів, які роблять український контент. Трошки почитаю, що ви нам пишете. Ласкава українізація, коли чоловік хоче говорити на українському, а не винужден із-за штрафу. Вместо штрафу і квот в СМІ – фінансова підтримка україноязичних для стимуляції. Така є думка. Так, забезпечення, бажання розуміти, подавати, вивчати українською мовою треба зробити. З мовою у нас все добре. Потрібно бороти комплекс меншовартості серед населення і серед міністрів, які досі вважають, що українська потребує додаткового вивчення населенням. Так, є дзвіночок. Вітаю вас в ефірі. Добрий день. Добрий. Сергій, Житомир. У моєму розумінні лагідна українізація – це ідеальна була, так би мовити, аналогічна ситуація в довоєнній Чехословаччині, коли Прага на початку незалежності розмовляла німецькою, а перед Другою світовою війною вже розмовляла чеською мовою. Але умова лагідної українізації – це коли добробут іде попереду, закону про мову, тому що, якщо люди живуть бідно, роботи немає, тоді вони озлобляються і вони просто агресивно сприймають українську мову. Я це спостерігав, коли проголосували за незалежність, і був такий підйом національної свідомості, почали там навіть з російськими місті розмовляти українською мовою. А коли за руби почали давати 2 купони, то ситуація різко змінилася. Почуто вас, спасибі за дзвінок, думка зрозуміла. Приєднується до нашого ефіру народні артистки України, сестри Тельнюк, Галя та Леся. Вітаю вас. Вітаємо. Ви будете двоє на одному телефоні. Гаразд, домовилися. Не будемо зайвий раз ідентифікувати. В нас 4 хвилини залишилося ефіру. Скажіть, на вашу думку, чого не вистачає нам в Україні для швидшого просування державної мови у всіх сферах суспільного життя?
Доброго дня всім. Ну, ми вважаємо, я вважаю, що чого не вистачає. Не вистачає притомної державної програми, відповідальної державної програми, яка б провадила українізацію в усіх сферах. Власне, це одне діло штрафувати людей за українську мову, які ніколи її не чули, ніколи її не знали, і за 30 років так і її не вивчили, тому що у них не було такої можливості, не було таких умов, створених державою, особливо в певних регіонах нашої країни, не було таких програм, не було таких умов для них. Тобто зараз, коли закон цей вже є і коли він вже прийнятий, зараз треба дуже правильно підійти до його виконання, до його втілення. І в цьому має бути зацікавлена держава, тому що це, власне, є національна безпека держави, мати розумних, притомних людей, які так, себе громадяни, які себе ідентифікують українцями і громадянами саме цієї держави, в якій вони живуть. А тут можуть прийти на допомогу і всілякі курси безкоштовні, всілякі консультації, волонтерський рух філологічний, мені здається, мав би бути. Який ну, би... Ви знаєте, волонтерський рух філологічний, по мовному питанню, він є. Можливо, не настільки потужний, як волонтерський рух в інших сферах, але навіть там досвід мого військового волонтерства говорить про одне. Допоки державна машина не включиться у вирішення якогось питання, то на волонтерських плечах воно далеко не заїде. Тим не менше, сестри Тельнюк були серед тих, хто свого часу сприяв появі діючих квот на україномовний контент у теле- та радіопросторі. І це дало результат. Це я говорю як людина, яка нас на початках, коли тільки обговорювалося це питання, був проти введення цих квот, оскільки я вважав, що ви намагаєтесь переламати ринок. Тим не менше, визнаю свою неправоту. Через півроку я побачив, як ці квоти дали результат на радіо, на ТБ. Скажіть, чи доречно використовувати подібну там форму впливу в інших сферах? Звичайно, доречно. Перше 30 років вже пройшло, і взагалі мова про те, що доречно вночі ні. Звичайно, доречно, але це дуже делікатне питання, через те тут будь-які грубі методи і грубі засоби, вони не дієві, вони тільки викличуть спротив, яким скористаються потім наші вороги. На нашу думку, перш за все, треба заповнити культурним продуктом, і так мала би держава поступати. Той простір, де немає цього продукту, має бути книжки, мають бути пісні українські. Люди мають чути свою мову, вони мають виховуватися і рости в своєму середовищі, як воді в тій купатися в цій мові, щоб вона для них не була чужою і незнайомою. І тоді процес буде розвиватися гармонійно, плавно і для всіх дуже приємно. На цій чудовій ноті пропоную зупинитися, зафіксувати, подякувати вам за долучення до нашого ефіру. А з нами були народні артистки України, сестри Тельнюк, пані Галя та пані Леся. Ну, а останні дві години з вами у ефірі був Сергій Притула. Я прощаюся з вами рівно на один тиждень. Почуємося знову ж таки у четвер з 17 до 19 у програмі «Посеред тижня» з Сергієм Притулом. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.